розвиватись потрібно не тільки фізично, але й інтелектуально, так як це роблять наші ранкові гості. Тож вітаємо сьогодні в нашій студії Іван Білич, президент Чернівецької обласної федерації шахів, та Олексій Білич, срібний призер чемпіонату України з класичних шахів. Доброго ранку. Ми кажемо вам доброго ранку. Доброго. І власне вчора завершився чемпіонат України шахів серед юнаків, хлопчиків, дівчат 16 років. Розповідайте, як пройшли самі змагання, і розповідайте, тому що на організаторів такого роду змагань це дуже так неабияке важливо і неабияка відповідальність. Розповідайте. Змагання пройшли чудово, прекрасно змагання. Всі задоволені при організації нашого турніру. Ми проводимо вже цей турнір втретє. Mm-hmm. Тобто в тому році в нас вийшло, що тільки одна була медаль. Це Льоша став чемпіоном України по блісцу до 14 років у тому році. В цьому році в нас більше урожаю, в нас в цьому році три медалі. Але хотілося, звісно, більше, як кажуть, щоб якась золота медаль, але три срібла – це дуже прекрасно. Сильно. Я вважаю, це дуже сильно. До речі, де відбувалися змагання? У корпусі номер 19 Чернівецького національного університету на Садовій 5. Угу. Ну і стосовно трьох медалей, так розумію, це були три окремі чемпіонати, да. Правильно? Да. Можете про це детально розповісти, оскільки я людина, яка в шахах не дуже розуміюся, мені цікаво, як вони взагалі поділяються, що це взагалі таке? Ну, є це класичний, рапід і блискавична гра. Чим вони відрізняються? Контролем часу на годиннику шаховому. Там у класичних шахах у нас було 1,5 години плюс 30 секунд на кожен хід зроблений, а у рапіді було 10 плюс 5 секунд на кожен хід зроблений, а у бліц-турнірі 3 плюс 2. Це є стандартний контроль, де проводиться на чемпіонатах Європи і світу. Зараз на даний час у нас є завойоване право на чемпіонат, як оказується, на чемпіонат світу, угу, який відбудеться в жовтні місяці в Індії. Угу. Нічого собі. Я думаю, це буде цікава практика поїхати в Індію. Вже чекаєш цього, правда? Ми вже Льоша відіграв вже 6 чемпіонатів Європи на даний час. І не знаю, я вже збився з рахунку більше 20 чемпіонатів України. Я думаю, це цікаво не тільки навіть просто взяти участь, а побачити нові країни, нових людей. Це неймовірно цікаво, правда? Познайомитися з шахистами різних країн. Вже об'їхали. Насправді, Олексій, розповідай, ти отримав срібло на чемпіонаті України. І це дуже-дуже круто. Розповідай, які в тебе були відчуття і як готувався до самого чемпіонату? Під час турніру було дуже напружено, запекла боротьба. До останнього ходу не було зрозуміло, хто стане чемпіоном. Було дуже важко готуватися. Всі дуже сильний склад, дуже рівний. Mm-hmm. Я вважаю, що відіграв дуже класно і задоволений турніром. Ми знаємо, що турнір тривав 12 днів. І фізично, емоційно справився з таким навантаженням? Тому що це дуже важко. Ну, фізично треба готуватися за кілька днів, ми так розуміємо. Ну, за кілька місяців, да, це да, процес да. Дуже довго тривалий. Скільки ж тривала сама підготовка? За 2 місяці я так серйозно почав готуватися, а всі знання я протягом 6-7 років вже здобуваю. От мені цікаво, ти кажеш, знання в шахах, більша, інтенсивніша підготовка. Там, тобто, якось, я не знаю, це можна по книгах вивчити, як правильно ходити. Це потрібно читати. Чи тут потрібна все ж таки практика основне в шахах? Ну, треба все використовувати. І практику, і знання. Тобто є якась і теорія, яка готує до тої чи іншої гри? Так, да. Ну, наскільки знаю, це були твої перші змагання в категорії U16, правильно? Попередньо ти брав в змаганнях U14 категорії. Так, і U12. Перепрошую? U12, U10, U8. Ага, тобто U8. Вже багато років. Да. В чому різниця от між категорією U14 і U16? Вже було складніше в цих змаганнях брати участь? Ну, всі дуже усилились за ці 2 роки в категорії U14, U16. Було дуже важко. Дуже задоволений, що мені це вдалося. Власне, пане Іван, розповідайте, як відбувається підготовка чемпіонів, саме чемпіонів? Це велика трудна робота.
фізична підготовка повинна бути, знання, це шахіст повинен бути більш підготовлений, як футболіст фізично. Тобто Льоша на даний час бігає там на стадіоні кожен день до 5 кілометрів. І два рази в тиждень ходить в басейн. От я вас на цьому етапі переб'ю. Для мене завжди було дивно, чому шахи – це спорт? Чому така потрібна фізична підготовка, якщо це, в принципі, гра інтелектуальна? Витривалість повинна бути. Там вони по 5-6 годин сижуть і грають одну партію, там і затягуються більше. Це нам здається. Це витривалість повинна бути. 5-6 годин – це просто не вкладається в голові. Яка довша партія була у вас? 6 годин, якщо я не помиляюся. 6 годин за грою. Це ж дуже багато. Тобто ви сидите 6 годин, це ви не встаєте ні поїсти, ні попити, взагалі нічого, чи даються якісь хоча б невеличкі перерви? Можна вставати під час партії, ходити, поки суперник думає. Там, ага, а наприклад, ви встали, там суперник щось змахлював, таке не може бути. Ну, це вже переставили всі партії. Це ж такі наглядають, ну, певно. Пане Іване, скажіть, будь ласка, скільки ж країн брали участь саме в цьому, скільки міст, брали участь саме в чемпіонаті України? У нас були із Харкова, були із Сумів, були з Дніпра, з Києва, 5 учасників було зі Львова. Це найбільше з Хмельницького були, з Тернопільщини, з Франківська. Це багатенько, так. А от серед цих учасників, хто ти вважав своїм найбільшим суперником? Всіх львів'янів. Львів'яни, так? Вони всі 4 мастера фіди на даний час вже. І вони постарші на рік. І боялися всяких. Ну, вони, по-перше, у них у Львові дуже розвинуті, набагато більше шахів, ніж у нас. І у них більше там турнірів, там вони відіграли останнім часом дуже багато мастерських турнірів. Всі 4 львовських учасника хлопців, вони були мастерами фіду. Нічого собі. Ну, ви кажете, що там у Львові якось це більше розвинено. На якому рівні у нас в Чернівцях взагалі шаховий спорт? У нас лише 5 років назад почали якось відновлювати шахи. Він колись був за Радянського Союзу розвинутий непогано тут шахи, потім якось воно закинулося. Пішло на спад, зараз ми відновлюємо, ми провели 5 Чернівців Open. 5-й буде в цьому році, це 3-й рік підряд чемпіонат України. Провели Чернівецьку осінь, де грало саме більше на Україні гросмейстерів за всю історію. 25 гросмейстерів тут грало. А хто ці всі, в принципі, ігри ініціює? Ну, є календар загальний. Є загальний календар, а остальне ми допрацьовуємо тут на місці. Ну, власне, поговоримо ще про змагання. Розповідай, Олексій, це ж твої не перші змагання і не перша сама перемога. Розповідай, які в тебе є вже титули, які є в тебе перемоги. І розповідай про те, хто був твоїм останнім суперником, саме коли ти отримав срібло. Останнім суперником був хлопець з Житомира. Це ж таки не львів'янин, да, так. Якого, ну, я виграв досить легко. Ну, партія була важка, але якось вдалося перебороти його. Титули чемпіон України з блискавичних шахів рік назад U14. Бронзовий призер чемпіонату України до 10 років швидких шахів. Переможець багато всеукраїнських турнірів. Не можу назвати їх. Власне, треба було якісь пропонувати нам в студії медалі, нагороди, щоб ми роздивилися, трохи тебе розхвалили тут. А знаєш чому? Тому що чому не приїзд? Тому що їх дуже-дуже багато. Тому що би не вистачило в нас місця для того, щоб розташувати саме всі. О, ти кажеш, така категорія. З якого віку ти займаєшся взагалі шахами? Ну, 7,5 років. Хто ж прив'язав любов тобі до шахів? І чому саме обрав для себе такий вид спорту? Ну, все почалося, що батько сказав мені пограти трохи в шахи, мені дуже це сподобалось. Відвели мене в шаховий клуб і далі я там розвивався. Маєш ще якісь хобі, окрім шахів? Ну, футбол подобається. Ну, так.
А взагалі, от ти кажеш, скільки чемпіонатів, перемог, інтенсивна підготовка, біг. Як це взагалі все вдається поєднувати із навчанням? Дуже важко. Ну, спортсменами такі насправді, тому що вони навчаються, все в них виходить, і в тебе обов'язково все вийде. Розповідайте, можливо, плануєте якісь ще змагання, поїхати саме на базі, наприклад, в Чернівцях якісь змагання ще будуть. А взагалі що плануєте? Що плануєте вже? В Чернівцях буде 23 липня, у нас Чернівці Open 5, який раніше споминав перше за нього. У червні місяці нас запросили на турнір Натанія в Ізраїль. Ми ще під питанням, ну, ми збираємося поїхати. Це, потім в жовтень місяць це Індія, як я казав, це чемпіонат світу. Далі, якщо зараз сидимо, обсуждаємо, бо нам було не до цього останні дні, то 13-14 числа ми плануємо поїхати на чемпіонат України до 18 років у Київ, Рапід і Бліц. Це в місті Києві. А так. Так цікаво, скільки країн, скільки ти взагалі відвідав країн разом із шахами? Більше 10 країн Європи об'їздив. Тому і займаєшся спортом, і подорожуєш. Власне, в різних країнах по-різному відносяться до шахів, чи можливо… Так, да, це цікаво. Звісно, по-різному. Дуже, дуже сильно на сьогоднішній день. Китай, Росія, в Америці дуже багато молодих талановитих дітей, які бувають якихось от чемпіонами світу, стоять там до 20 років чи до 18 років, багато вони туди попадають. Це навіть приклад останній у нас з Миколаєва Бортник Олександр, він став чемпіоном світу до 20 років вже там в Америку, що вузи, то нема ніяких проблем, все відкрито. Як взагалі вдається порозумітися з учасником, суперником, якщо, наприклад, не знаю, він іншої національності, з ним якось, мені здається, складно знайти спільну мову, чи взагалі розмова не відбувається? Просто сідаєте і граєте свою партію? Ні, вони з собою вже товаришують. Все, Льоша відіграв у класичних шахах 5 чемпіонатів Європи, вони вже один одного знають, не приїжджають, здоровиться з інших країн, навіть общаються по сітях. Розуміється, це говорять мовою шахів, бо так говорити. Ми дякуємо вам за те, що ви були разом з нами. Дякуємо вам за те, що ви підносите шахи на новий рівень так, в Буковині. І приносите перемоги саме Буковині.